Всім привіт! Мене звати Оля, і я працюю в видавництві «Ранок». Сьогодні ми з вами поговоримо про книжкові проекти, які видавництво «Ранок» шукало весь 2016 рік, щоб привезти в Україну та надрукувати українською мовою для наших любих читачів. Отож, почнемо з моїх улюблених пікапушок. Кльові інтерактивні книжечки, з якими так весело гратися і дізнаватися щось новеньке. Нудно читати довгі тексти? Тоді розмальовуйте їх. Як? Сторінка за сторінкою, сюжет за сюжетом. У наших нових розмальовках аж 80 сторінок мальованих історій. А ще величезний настінний плакат для розфарбовування. Пітер Пен, Білосніжка, Аліса в країні чудес. Але не будемо розкривати всі секрети. Ще малювати? Тоді там. Ви такого ще не бачили. Справжні витвори мистецтва за кілька хвилин і без особливих навичок. Дивуйте світ своєю креативністю. Хтось просив продовження енциклопедії Алена Грі? Тоді тримайте! Книги «Активіті» від улюбленого автора. 64 сторінки з безлічю найрізноманітніших завдань, головоломок, ігор та поробок. Просто цікавезні книги. Перше читання – важлива тема. Тому ми підготували для малюків захоплюючі історії великим шрифтом. Головні герої – Стіг і Люмі. Сюжети, які не дадуть нудьгувати. І супер-ілюстрації французького художника Бруно Робера. О, а ця книга – моє справжнє кохання. Він був про вітамінки, який розкаже, де ж мешкають вітамінчики. Досить говорити. Дивіться вже самі. А ще ми започатковуємо серію книг з ілюстраціями всесвітньо відомої художниці Штефані Далі. І вже навесні запрошуємо вас до читання історій про відважних та комедних маленьких дівчаток – піратку, фею, русалоньку та чаклунку. Ну а зараз готуйтеся. Світові бестселери в жанрі фентезі скоро в Україні. Зустрічайте! Школа добра і зла. Звіродухи та продовження циклу про Персі Джексона «Герої Олімпу». А ще мега-класна книга у пригодницькому жанрі «Том Гейтс». Ви ж ведете свій власний щоденник, правда? А тепер давайте подивимося, який він у Тома Гейтса. Щоб не спойлити, одразу скажу, страшенно смішний. А ще будуть книги від Річарда Скаррі, «Вімільбухи», книги для вивчення англійської мови. Та купа крутих новинок. Купа без перебільшення. Бо ми вам ще про авторські проєкти видавництва не розповідали.